Здравствуй, Полтава. С вами я, Александр Демидович. Я нахожусь на улице Боленко. Здесь Боленко 2, 3, 1А. Эти дома находятся в округе, который избрал депутатом Павлия Виталия Юрьевича. Виталий Юрьевич принимает избирателей на улице Агитационной 43. Это находится в Рыбцах. То есть сейчас, представим себе, что я здешний избиратель, хочу встретиться с депутатом. Буду идти искать депутата. Сейчас 16:00. Он каждый день практически, говорят, принимает с 17 до 19. Ну, буду перемещаться в сторону Рыбцов. Попробую пешком, посмотрим, сколько это времени займет. Попытаюсь с ним встретиться в рамках проекта «Как працюешь депутат, как работаешь депутат». Задать ему пару вопросов. Александр Демидович, вас беспокоит. Скажите, вы знаете, кто у вас депутат городской по вашему округу? А вы голосовали вообще? Я уже не помню. Но депутата вы не знаете и не бачили. А и він не ходит до вас, и... чи хто зна? Хто зна, може, коли приходить, а я його не бачу. Дякую, вибачте. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто у вас депутат городской по вашому округу? К сожалению, не знаєте, да? Там партії, да, все, но толком не помните, да? И не было необходимости обращаться, не искали никого, да? Бесполезно, да? Конечно. Пошли мне пройтись пешком. Тут вроде бы недалеко. Ну, представим себе, что я преклонного возраста. Решил встретиться с депутатом. Решил не ехать на автобусе, потому что пока до остановки дойду, пока дождусь автобуса, это все время. Ну, я уже вижу, это не так далеко. Ну, надеюсь, по времени посмотрим. Ну, дорога проселочная. В пути. За 15 минут я уже на Дундича, на улице, на Рыбцах. Идем. На одной остановке вот нашел вон такое расписание движения автобуса. Небайдужі люди постарались. Я надеюсь, что расписание соответствует действительности. Тут периодичность где-то 20-25 минут, по-моему. Ну, я сильно не всматривался. Ну, есть ли такой факт приятный? Я прошу прощения, автобусы что, сюда не ходят? Ходят автобусы, а вот кто? А я корреспондент. Автобусы ходят. Ходят по расписанию, но их мало. А я вижу на остановках расписание. Оно правдивое? Ага. Это расписание, которое действует по центральной улице, по Степной. А, это прочитал расписание, идешь туда. Вот здесь ходят только два. А еще маршрутки две, базарная и Сбрайлок, ходят по Степной, по центральной улице. Сюда они к нам не ездят. А было бы неплохо, чтобы ездили сюда. Особенно в будние дни. А скажите, вы к депутату своему обращались с этим вопросом? Обращались и писали, и он об этом всем знает. А кто у вас депутат? Виталий, господи, фамилию не помню. Я понял. Значит, мы с Матуским мы общались, обещали помочь, но ждем. А когда обещали? Когда обещали? А когда было... Перед выборами? Нет. Когда было переименование улиц, если вопрос решали, вот, обещали вопрос по поводу маршрута рассмотреть. Понятно, спасибо. Всего почти 20 минут, и я вышел уже на агитационную. Ну, теперь буду искать 43-й номер, там, где принимает депутат. Автобусов не видел за это время ни одного. Добрый день! Здравствуйте, дядя Вова! Да, это Саша. Идем до вас в гости. Давайте, рассказывайте. Агитаційна 43, покажіть, будь ласка. Та легко. Прямо сейчас чи позже? Не, ну у вас 17, ми подождем. Подождите немножко. Добрий день. І до кінця липня пообіцяли, що будемо капітальний ремонт. Даже капітальний? Так точно. 27 квітня були виділені кошти, внесено в перелік вулиць, ті, які будуть проводитися під асфальтування. Тому завдяки міській раді ми побачимо нову гарну дорогу. Вірю. Будемо надіятися. Так.
Счастливо. Смотрю, у вас прямо на улице ловят. А я ж взагалі вважаю, що бюрократизм – це коли людина назначає якийсь час, якесь місце. Я вважаю, що потрібно працювати не тоді, коли хочеться, а тоді, коли треба. А часто буваєте, ну от прийомний, ви, у вас написано «кожен день», ви, кроме праздників і вихідних. Та взагалі працюю і по праздникам, по вихідних буває, і коли і в нічний час дзвінки. А ви пенсіонер чи якийсь, ну, где-то працюєте? Є у вас кусок хліба, скажімо так? Так. Так. Я? Хліб їм. Одну секундочку. А сьогодні ми якраз закінчуємо етап планування території і плануємо до кінця місяця збудувати 4 спортивні данчики. Якщо ви бачили вчора в новинах, да, ми розпочали, закінчували суботник по підкосу. І якщо дасть воля і можливість наших колег міських, завтра пообіцяли дати грейдер, ми розгорнемо і завтра вже почнемо його встановлювати. У нас вже є зварені на міні-футбол двоє воріт, сітки ми вже придбали, щит вже є на баскетболи. І кільця зараз ми тільки його прикрутимо до труб, труби забетонуємо. І у нас вже буде готово два об'єкти. Третій об'єкт – це буде волейбольна площадочка. Сіточка також є. А вопрос такой. Ну, я вижу, ви много сил прилагаєте все-таки на Рибцах. Вопросов нету, я вижу, работаєте, все. Люди вас здесь знають. На Брайлках. Все-таки ваш округ, вони на Брайлки розтягнуть. Ви якісь усилля там прилагаєте іменно на Брайлках? Что мы люди к вам обращаются, находят вас люди, где-то какие-то вопросы решаете именно по Брайлкам. Боленко 1, 4, там вот эти все дома. На Бирюзовой есть дома вашего округа. Так точно, есть у нас такие округи. На сьогоднішній день основну масу в новому році було зроблено завдяки міській владі. Там основна була проблема – це двори проїзди. Те, що найбільше людей вболівало, якщо ви чули, зараз також стала проблема, ну, під'їздом. Є у нас дві біди. Це відсутність доріг і комунальна можливість в будинках. Але, на жаль, якщо будинок є або ж ЖЕКовським, або приватним, допомогти досить важко. Тому основну задачу вирішили в минулому році, а деякі проекти, які зараз ми плануємо, це озеленення, а це підтримання в належному стані будинків, тобто прилеглої, зараз будемо спільно. Тобто ви не забуваєте про Брайлки? Я взагалі вважаю, що сектор багатоповерхівок і так працює досить гарне місто. І якщо людина не звертається, як сказав Олександр Федорович, то якщо немає звернень, значить людей все гарно. Якби тільки були проблеми, повірте, за вухо піймали б і вже потикали. Вопрос. Була тільки одна проблема з газом. Якщо пам'ятаєте, до мене зверталися із проблемою, тому що хотіло насильно встановити лічильники, да. Тому завдяки спільній роботі команди депутатської і міської влади це питання гарно вирішили, і воно закрилося. І, в принципі, на сьогоднішній день великих проблем, як по сектору приватному, немає. Чому? Тому що турбує багатоповерхівку? Це дорога і можливість якогось там більш-менш нормального існування біля там території, якісь, можливо, майданчики. А сектор приватний – це є проблем мільйон разів більше. По-перше, ми завжди йдемо в останню чергу, тобто залишки, якщо залишаються, на нас перепадають. А по-друге, це дороги, транспорт, освітлення. Також у мене ще є проблема з ставками. Також багато проблем є із території більш неохвачена і відсутність поліції. Зараз, коли їздить поліція, стало трошки легше. Але до цього дійсно була проблема з тим, що, ну, що таке ходити вечорами по закулкам, де темно. Як ви думаєте? Ну, да. Це можливо, от, кстати, що буде з автобусами? От по Дундіча я пішком йду, там люди йдуть пішком, а говорять, автобуси рідко ходять. По-перше, в чому є проблема на сьогоднішній день? Людина, яка живе по Дундичу, їм що дойти до зупинки, це метрів 300, що прийти через поле на Брилки, в принципі, те ж саме. Якщо раніше не було взагалі транспорту, 6 років тому назад, зараз 7, було положено нову дорогу, і автобуси були запущені друг за дружкою, потім друг напроти друга, то проблема, в принципі, може бути, тому що дійсно людям потрібно. Але на сьогоднішній день ні з перевізником «Електротранс», де є директор Зайцев, ні з перевізником приватним, де є приватний перевізник, в принципі, великих проблем немає. Але є збої. Дійсно, бо машина поламається, буває ДТП. Техніка теж має свою створюватися, а іноді буває, що не тримується графіка. Є людський фактор, який, на жаль, ми не зможемо вирішити його. Поставлять датчики руху, ставлять ще якісь там техніку. Так, да, це стимулює до роботи, але ж ви самі розумієте, що там, де є людина, там є завжди людський фактор.
Спасибо. Видим, что вы работаете. Мы надеемся, что вы и дальше будете так работать, не покладая рук. Мы на вас очень надеемся. Спасибо, до свидания. И вам спасибо. Я вам дуже вдячна, дуже спасибо вам. Питання є, завжди вирішу. Телефонуйте, підходьте, поможемо. Спасибо вам, спасибо. Будь ласка, щасливо. За 40 минут я легко, не успев напрячься, нашел Павлія Віталія Юрійовича. Быстро. Мы видим, что он работает, что-то движется. Ну, слава Богу. Надо, чтобы все депутаты так работали. Прошел 1:20. Я на исходной, отсюда я стартовал. Сходил на Рыбцы, встретился с депутатом, поговорил. Ну, вроде все нормально.